Вперше за 20 років на трасі Кам'янське-Шульгівка стартували ремонтні роботи. На дорогу чекає масштабне оновлення. Вона перша у цьогорічному списку на реконструкцію серед регіональних шляхів Дніпропетровщини. Коли планують завершити роботи, розкажуть наші журналісти. Пан Євген щодня витрачає купу часу, аби об'їхати усі ями, якими усіяна дорога на Шульгівку, та встигнути на роботу. Каже, такі ранкові квести завдають багато клопоту. Дорога поплила, його роздавили фурами, і все, асфальт насипається. Та незабаром, кажуть у службі автомобільних доріг області, водіїв ями не турбуватимуть. Вже кілька днів, як на проблемній ділянці, стартували ремонтні роботи. Фрезеруємо дорогу, знімаємо старе асфальтне покриття. Готовимо її для укладки основання. Потім наступним етапом ми підемо укладувати основання дороги і слова, на яке ми потім будемо укладувати асфальтобетон. Зверху після асфальтобетону розмітка, установка знаків, насипка на обочини шлака. Довжина траси майже 200 кілометрів, тому її ремонтуватимуть частинами. Зараз тут працюють до півсотні людей та понад 20 одиниць спецтехніки. Уклон дороги задається ізначально от цією машиною. От як ця машина зробить уклон поперечний путь, так і далі буде дорога в такому стані. Тобто 25 промілі має бути поперечний уклон. От зараз ми це перевіримо. Все чітко. Все ровно, все красиво. Автошлях Кам'янське-Шульгівка збудований ще у 70-х роках минулого століття. Але за майже як півстоліття бачила хіба що ямковий ремонт. Капітальне оновлення дороги роблять вперше за багато років. Всі роботи коштом державного бюджету. Було дуже багато звернень щодо цієї дороги. І ми в цьому році вперше приділяємо багато уваги територіальним дорогам. До цього у нас проходили так званий ямковий ремонт таких дорог. А зараз у нас іде, вже ми бачимо, дійсно відновлення дорожнього покриття. Очікувана вартість цієї дороги складала десь 330 мільйонів гривень. Ремонтні роботи автошляху від межі Кам'янського до Шульгівки завершать за 2 місяці. А повністю оновити 200-кілометрову трасу планують до кінця року. Дар'я Пшенична, Роман Івашинов, Open News, телеканал «Відкритий».